ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться сьогодні, 8 січня. Вона триватиме до кінця цього місяця. На генеральну репетицію перед основною сесією можуть зареєструватися усі бажаючі на сайті Вінницького регіонального центру. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Формат тестових матеріалів, тестового зошита, тестових бланків, час, процедура – все ідентичне основній сесії. Тому дуже зручно пройти дану процедуру, попрацювати з часом, з тестовими матеріалами та визначити, чи вистачає часу, який відведеться на тестування з того чи іншого предмету. Пробне тестування з української мови буде проводитися 16 березня, 23-го – всі інші предмети, каже Ірина Ковальчук. На території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області в ніч з 7 на 8 на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено два водія, що керували з ознаками алкогольного сп'яніння. Ще четверо нетверезих водіїв виявлено у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народився один хлопчик. Вага дитини – 3 кілограми 650 грамів. Різдво з патрульними. Акція з такою назвою відбулася 7 січня поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому. Близько сотні дітей взяли участь у заході та мали можливість поспілкуватися з патрульними поліцейськими, покататися у поліцейському авто, подивитися та приміряти спецзасоби, з якими інспектори щоденно патрулюють місто. Таке святкування Різдва з поліцейськими у місті третій рік поспіль. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Загальноміське колядування вперше відбудеться у Хмельницькому сьогодні, 8 січня. Участь у заході братимуть творчі колективи міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде такий загальноміське таке колядування і парад вертепів. Тобто понад 30 колективів, це і освітянські, і закладів культури, від дитячого світу пройдуться головною вулицею з колядою до головної сцени нашого міста біля кінотеатру Шевченка, де, власне, після того будуть представляти свої костюмовані вертепи, колядувати і славити Ісуса разом з хмельничанами. У наступному році планують долучити хмельничан, які мають за традицією колядувати з сім'ями. Аби взяти участь у вертепі, потрібно пройти конкурс, каже Артем Ромасюков. Софія Сікорська завоювала золото на відкритому кубку з теквондо ВТ, що відбувався у Польщі та тривав з 4 по 6 січня. Дівчина перемогла у 4 поєдинках. Хмельниччину представляли 3 учасники – Іващук Нікіта – 50 кілограмів, Лінчук Микита – 51 кілограм, Сікорська Софія – 55 кілограмів. Про це повідомив президент Хмельницької федерації теквондо, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!